Українські АЗС опустили ціни на автогаз. З 9 по 11 вересня вартість зрідженого газу в роздробі знизилася на 20 коп. 1,35 гривень л. Про це повідомила консалтингова компанія УПЕЦО, посилаючись на дані щоденного цінового моніторингу ринку нафтопродуктів. Так, деякі оператори протягом вихідних знижували ціни на газ по два рази. Наприклад, в мережах АЗ «Сокко» і ВОБ у Києві вартість автогазу знизилася на 50 коп л, до 15,29 грн л, на станціях БРСМ «Нафти» газ подешевшав на 70 коп л, до 14,69 грн л, на станціях «Соцар» на 20 коп л, до 15,29 грн л. У свою чергу, на столичних станціях КЛО ціни на ЛПГ знизилися на 50 коп л, до 14,99 грн л. У мережі АСУП «Давтогаз» подешевшав на 30 коп л, до 14,80 грн л. Ціни на газ продовжували знижуватися і в регіонах. Так, за вказаний період регіональні оператори знизили ціну на ЛПГ на 20,55 коп л. Нагадаємо, що українські ціни на автогаз в серпні 2017 року поставили абсолютний рекорд за всю історію спостережень. Буквально за місяць альтернатива бензину, зріджений газ, подорожчав на заправках в півтора рази, а оптові ціни зросли вдвічі. Так, в період з 1 по 30 серпня середні роздрібні ціни на автогаз в Україні зросли з 10,92 грн літр до 16,17 грн літр, 1,5 рази. Антимонопольний комітет України порушив справу за ознаками антиконкурентних узгоджених дій на ринку зрідженого газу. Втім, перед минулими вихідними роздрібні ціни на зріджений газ припинили зростання в деяких мережах, автогаз незначно подешевшав. 1-4 вересня вартість зрідженого газу в українському роздробі знизилася на 10,80 коп л. Незначне зниження спостерігалося і в період 4-5 вересня. При цьому, 7 вересня середня ціна автомобільних партій зрідженого вуглеводневого газу, ЗВГ, знизилася на 1,850 ГРНТ до 25,430 ГРНТ. Роздрібні ціни на зріджений газ на 11,09-2017 ГРНЛ. Оператор ціна ГРНЛ до ціни 0,80917 паралель 15,49, 0,50 РУР груп 15,49, 0,30 Маршал 15,30, 0,20 ВОБ 15,29, 0,50 ОПКО 15,29, 0,50 СОЦАР 15,29, 0,20 РОДНІК 15,15, 0,45 АМІЦЕНЕРДИ 15,09, 0,20 УКРНАФТА АВІАС 15,00, 0,20 КЛО 14,99, 0,50 ОЛАС 14,95, 0,35 НК НАРОДНА 14,80, 0,55 УП 14,80, 0,30 БРСМ «Нафта» 14,69, 0,70 «Надія» 14,59, 0,20 «Барс» 14,50, 0,30 «Авантаж» 7,13,95, 0,30 «Роснефть» 13,50, 1,35 «Автотранс» 14,58, 0,20 «Середня в Україні» 15,40, 0,11. За матеріалами сайту news.gr.com.